Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Наразі наша тема прес-конференції така. З 1 листопада на Дніпропетровщині почали діяти обмеження на вилов риби. Сьогодні про це говоримо з Василем Волковим, начальником управління Державного агентства рибного господарства у Дніпропетровській області. Пане Василь, я вас вітаю. Що ж, вам слово, що за обмеження, чому, з чим вони пов'язані? Хочу перше подякувати і донести нашим громадянам області, де ті міста, які на сьогоднішній день з першого числа є зимовальні ями, на яких заборонено вилов. Нагадайте, що таке зимовальні ями? Зимовальні ями до 1 квітня, де будуть діяти цей наказ, які були згідно з наукою, тобто наука предложила і рибоохоронний патруль видав наказ це. На сьогоднішній день вони ці всі є місця зимувальних ям є на наші сторінки нашого рибоохоронного патруля, інтерактивні карти, які на сьогоднішній день можна, будь-який громадянин може зайти або в Фейсбук, або подивитися вдома, або на телефоні, і можна побачити координати, де ці місця є заборонені, щоб він не попав у таку не дуже хорошу ситуацію по поводу вилову водних біоресурсів на зимовальних ямах. Зимовальні ями діють у нас з 1 листопада по 1 квітня, коли йде вже заборона нерестова. На цих зимовальних ямах концентрується риба, яка на сьогоднішній день йде таке сонний стан. Тобто зимує того, що, там, так? Зимує і для того, щоб там менше вибивали, виходили на лодках, ці місця заборонені для вилову. Спільними заходами, які на сьогоднішній день проводить рибоохоронний патруль спільно з патрульною поліцією, водною поліцією на воді, Амургавань, відпрацьовується практично Дніпропетровська зараз область. Зараз відпрацьовується Кам'янське водосховище, возле Кам'янського водосховища там є таке колоша, яка дуже така була проблемна. Зробили там зимовальну яму, сьогодні наука нам посовітувала, і на сьогоднішній день там проводяться рибоохоронні заходи, тобто з патрульної поліції. На кожному водосховищі це Каховське водосховище, Кам'янське водосховище, Дніпровське, Запорозьке водосховище. Можна ознайомитися з точним переліком. Точник, є всі ці рішення, є на сайті. Ми, до речі, на сайті відкрили теж буде цей перелік. Подивитись. І всі громадяни, практично любителі рибалки, які це вони всі знають, де ці зимовальні ями. Це одиниці, які люди там, може, з другої області або ще з якихось місць, що не знають зимовальні ями. Кожен практично знає. Вони не міняються часто. На сьогоднішній день було спільними два роки назад, спільними з наукою були доопрацьовані ці зимовальні ями. Десь зимовальні ями, які на сьогоднішній день вже їх немає, тобто по якихось там причинам, а якісь добавились. Тобто воно все є на сайті, я думаю, що кожен громадянин може побачити, мешканець нашого міста побачить ці всі питання. Для себе інформацію він може отримати. Однак все одно порушників виявляють. Я так розумію, що ще чи встигли от за вчора і сьогодні когось виявити? Відпрацьовуємо, практично людей небагато. Тобто попередження ще є таке у нас, розуміння, якщо риби там немає, збитки немає, такса. Тобто людина попереджена, випустили там біоресурси, якось так з розумінням треба віднести, щоб люди, в принципі, повинні спочатку попереджувати. Є таке у нас адміністративне. А також, дати можливість людині так і справитися по цьому напрямку. Подальшому час ми будемо... Нагадайте, які штрафи, так? Значить, штрафи сильно не змінилися, практично, на сьогоднішній день 34 рівня до 170,
в залежності є от 170 до 340, і є до 680. Тобто це вже коли суд назначає ці штрафи. Ми виписуємо 85-3 постанови інспектора практично до 170. Тобто свої постанови ми можуть виступити, якщо це не грубе порушення. В подальшому це приймає рішення суди. Хотів би зазначити, що на сьогоднішній день були збільшені, щоб не путали, штрафи і такси. Так, от в чому різниця штрафи і такси? Є штрафи, то є невідворність покарання, які платять, а також є збитки, так звані такси, які затверджені Кабміном від 6 жовтня 2021 року, постанова 1039, де були зміни до такси, якщо можна так на сьогоднішній день сказати, що було, якщо кара 17 гривень по старих таксах, то на сьогоднішній день 1581. Тобто практично ого, це, тобто, я правильно розумію, за одного 93, карася да. Збитки було 17, а стало 1580? Так, да, це в 93 рази збитки. Ого, а чого так? Ну, це добре, 10 років не мінялися ці такси, і на сьогоднішній день Кабмін і з наукою, і всі, що штрафи малі, такси малі на сьогоднішній день, браконьєри можуть заплатити там ці по таксах збитки і продовжувати вилавлювати рибу. На сьогоднішній день я б хотів би з розумінням, щоб всі ці віднеслися до цього питання, там починаєш, що дідусів штрафують і все стане. Повірте, хто на сьогоднішній день не порушує закон, це добовий вилов, незаконне орудія млова, в незаконних місцях їм нема нічого боятися, вони можуть дихати, ловити, і ніяких питань до цих мешканців чи громадян не буде. Спекулювати, що там дідушку наказувати 70-80 років, ну, повірте, той дідушка виходить раз в год, може, чи два рази, і він не порушує ніколи. Тобто це питання більше відносилося до тих браконьєрів, які систематично порушували цей закон. І, в принципі, людина повинна задуматись, що 10 рибин, там 20 рибин стоїть 15-30 тисяч. Звісно, людина задумається, чи виходить йому лише раз з забороненим орудієм лова, з сітками, сітерями, чи там остами, не кажучи вже за електролови. А яка, до речі, риба от найдорожча? Найдорожча, ну, з тих, які в нас практично водяться, і любителі ловлять. Це сом. Сом на сьогоднішній день де-то була там 425 гривень, на сьогодні 5117. Тобто практично 12 разів подорожав ці збитки по таксах. Ну, ми на сьогоднішній день, вже скільки пройшло, 6 числа, хай там з 8 числа вже, тобто і роз'яснена робота ведеться, роздається і отакі, приблизно такі буклети, вони поки в такому виді, щоб люди розуміли, які є орудія вилова, заборонені знаряддя лову, також тут добова норма, також тут написано штрафи, які, а також по... Давайте спочатку, да. Добова норма. Яка добова норма в нашій області? На сьогоднішній день, добова в загальному пользуванні державного 3 кілограма. На одну людину? Да. На сьогоднішній день ще є питання, що підняли питання і громадськість, і любителі, і громадські організації, для того, щоб можна було б збільшити. І зараз на цьому працюють, щоб дійти до 5, там навіть розмова ведеться о 7 кілограм. На сьогоднішній поки закону цього немає. Тобто ми додержуємося 3 кілограма на сьогоднішній день. 3 кілограми. Щодо розміру рибини? Значить, є, ми теж на сайті, будемо так казати, на сайті викинули там розміри, які для любителів, також для промисловиків, для всіх є. Тобто, в принципі, судак на сьогоднішній день – це 42 сантиметри. 52? 42. 42. Сом на сьогоднішній день – 70. Поліщу 32,
Ну і по толщину, по-моєму, 60 сантиметрів. Тобто, а на принципі... що впливають? Я так розумію, що це вони вже дорослі, тобто не можна, наприклад, малого сома ловити. На що впливають розмір? Ну, перше, що хотілося, щоб все-таки не мелич не вибивала. От провелися зариблення. На сьогоднішній день, ви знаєте, по Дніпровському проводиться зариблення, де 25-27 грамів був викинули карп, сазан, і на сьогоднішній день там толстолуб. І на сьогоднішній день ми там проводили рейди на набережні в сторону Красного Кам'я. Тобто люди вилавлюють по 20 штук таких грибів. Тобто практично людині з розумінням хочемо донести, є карась, пожалуйста, ловіть або ще другі види. Ну, карпки, які на сьогоднішній день тільки викинули, ви всі ж участвували, чи дивилися, чи допомагали там якимось. І на сьогоднішній день ті самі люди, які були час назад біля того, як були випускали, казали спасіба, хвалили, все остальне, на сьогоднішній день ви вилавлюєте. Ну, якось так, воно чуть-чуть незрозуміло, якась така позиція самих людей в цьому напрямку. Я правильно вас зрозуміла? Тобто судак 42 сантиметри, сом 70 сантиметрів, це вже дорослі риби, це вже не малі? Дорослі риби, які на сьогоднішній день вилавлюються, які можуть віднеститися, можуть дати якесь потомство, а потім, пожалуйста, вилавлюємо. Так, добова, норма, розміри, які ще є обмеження та правила загальної риболовлі? Міста, ми вже думаємо, є. Заборонені знаряддя лову, які на сьогоднішній знаряддя, день. Ось, знаряддя лову. Нагадайте. Тобто на сьогоднішній день заборонені знаряддя лову, це такі, як першу сітки, ятір, павуки, ости, тройники, які на сьогоднішній день методом багрінням є, вилавлюють. Тобто це теж заборонено. Електролови практичні. Тобто на сьогоднішній день більше людей з розумінням відносяться. А які знаряддя найнебезпечніші для риби в тому плані, що вони, наприклад, можуть її лише поранити і все? Дивіться, це драч, який на сьогоднішній день вони дійсно травмують, особливо на зимових ямах, як стоїть там лодка і починає методом багріння зацеплює там за хвоста, за живіт, за що. Так, це збитки, це порушення 85-4, там, і тоді порушується навіть таксі, тому що якщо вилана риба незаконно 85-4, там включається вже не тільки штрафи, а і такси за незаконну вилану рибу, незаконне знаряддя лову. Чи є риба, так, водні тварини, яких взагалі не можна виловлювати в жоден період? На сьогоднішній день це усі труби. Тобто сімейство сітрових, де туди входить стерлядь, саме більше потім бестер, якщо в нас, більше стерлядь, яку тут питається і вселювати, щоб можна було розводити. Ми проводили вже 2 роки біологічного обґрунтування, тому що на сьогоднішній день є питання біологічного обґрунтування, можна там заробляти, не можна. Тобто наука це робить, або інститут, бувший сільхозінститут на сьогоднішній день, або університет імені Гончара. Тобто люди, які виконують, їх є ліцензія, вони можуть на кафедрі біоресурсів виконувати ці роботи. То поодинокі випадки. А яка відповідальність, наприклад, за сімейство осетрових цих? Відповідальність за одну голову білуга стоїть 100 тисяч. Тому стерлядь 48 і осетр простий там теж осі 30-48 тисяч. Це за одну голову. А чи були випадки, прецеденти, коли в нашій області таких в нас рибу... немає в такому, будемо так казати, може такій кількості, що можна сказати, що там масово волосся. Хоч декілька разів було, що платили штрафи такі? Ні. Ми не побачили те саме ні користувачів, ні сітками користувачів, тому що їх є закони чи промисел. І на сьогоднішній день не було такої випадки. 100 тисяч гривень, мабуть, це така мотивація. Я думаю, що кожна людина, яка впіймала, вона повинна випустити, хай вона питається
жити наших водоймах. Який ви порадите найбезпечніший вид, так от знаряддя, аби ловити рибу, щоб, наприклад, її наловити, ну, задля процесу і випустити назад, яка найменше так рибу травмує? Ну, перше, це, звісно, удочка, спінінги, які такі, то, ну, менш. Та взагалі люба любительська рибалка, вона не травмує практично. Тобто випускають, я не думаю, що на сьогоднішній день ніхто ще ж не в норми вилову ще відноситься люба трофей, який любитель рибак вилавлює, ніяких питань немає, хай буде це 5, 10, 50 кілограм. Вона не є, вона є зачутна їм, це як трофей, це згідно чинного законодавства. Так що я думаю, що ті люди, які дійсно ловлять і відпускають, я думаю, вона небезпечна, вона вся жива. Як ви взагалом оцінюєте таке збільшення різке штрафів? Ну, не штрафів, а квоти збитків. Це я, позитивно для ви мене питаєте, як державного службовця, то я виконую рішення Кабміна. Але ж ваша особиста думка. Це от збереже рідкісні, знаєте, види риб. За ці от 6-го числа, хай з 8-го вступили в силу дії, то люди якось менше почали там виходити, ну, вони розуміють, що бачите, на сьогоднішній день ми там склали 150-170 тисяч на сьогоднішній день, це по таксах, по всьому. Представте людині, він задумається, я розумію все, що сума на сьогоднішній день 150 тисяч любому людині, ну, якщо браконьєр, питався він ловити годами і не розумів, заплатив там штраф 17 гривень. 17 гривень, ну, смішно, і карась був 17 гривень, 34, там 17, ну, то есть практично, знаєте, така тонка грань в цьому напрямку. Тобто, я розумію, що може якісь будуть ще, Кабмін буде передивлятися, ще якісь питання. Все це зрозуміло. Але на сьогоднішній день, для того, щоб якось встановити це, ну, браконьєрство, ви бачите, там і по лісах, по всьому вставляють ставки великі, щоб штрафні санкції, все остальне, щоб менше було як якісь браконьєрські ці питання. Повірте, я думаю, що давайте час, ми подивимося, як воно працює, як люди, як ми будуть в судах, ви розумієте, всі ці всі питання, що ж і до судів вже воно доходить. Так, звичайно. Тобто не все питання, там рибоохоронний патруль, даже, там ми зробили свою роботу, справу, дали документи, вони проходять певне коло для того, щоб до виконання. Виконання у нас, рішення – це суд, а далі виконавча служба. Подивимося, як воно буде. Дякуємо. Чи будуть питання? Може, є у вас якась загальна кількість? Скільки збитків нанесли браконьєри, можливо, там за останні місяці або за останні? Ну, за 21 рік я вам сказав 850 тисяч на сьогоднішній день. Це по збитках. 120 – це штрафи. Це тисяч – це в Україні? Чи в області? Ні, це в Дніпропетровській області. А, в області. 850 тисяч в області. 850 тисяч на сьогоднішній день. Це ще ми до цих штрафів. Так. І 120 тисяч штрафів, які на сьогоднішній день по постанові там інспекторського складу, а також по судах. Тобто на сьогоднішній день сплати по штрафах там 99, почти 100%, по збитках, по-моєму, 65 або 67 на сьогоднішній день. Наприклад, 3 кілограми міг виловити рибалка, то зараз в чому тоді зміни? А зміни поки немає, зміни тільки в зимових ямах. Тобто міста, які риба йде, будемо так говорити, для віддиху на зимний період до весни, оці міста на сьогоднішній день є заборонені. А вилов, добова поки, неважно, зима, літо, осінь чи там весна, добова норма поки 3 кілограми. Це на загальних державних водоймах. Що ж, дякуємо, що сьогодні були з нами. З нами був Василь Волков, начальник управління Державного агентства рибного господарства у Дніпропетровській області. Говорили про
Зимувальні ями. З 1 листопада на Дніпропетровщині почали діяти обмеження на вилов риби. З вами була Анна Гребенчук. Дякуємо, що були з нами. Дякую вам.